Бог промовляє до мене через мою потребу. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 12-го звичайного тижня. Рік другий. Коли Ісус зійшов з гори, за ним пішли великі натовпи. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому й говорив: «Господи, якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи: «Хочу, стань чистим». І вмить очистилась його проказа. А Ісус йому каже: «Дивися, нікому не розповідай, але йди покажися священникові та принеси дар, який наказав Мойсей на свідчення їм». Прокажений, якого зцілює Ісус Христос, був свідком нагірної проповіді. Але він не міг усього чути, оскільки проказа не давала йому підійти настільки близько, щоби почути все, що говорить Господь. Проте навіть уривчасте й неповне слухання нагірної проповіді, чи навіть почутий переказ інших людей про те, що саме говорив Ісус, збудило в його серці глибоку віру, що вчитель може його зцілити. Про цю віру говорять його слова: «Господи, якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Якщо віра в людині може прокинутися навіть після неповного і недокладного переказу слів Ісуса, то ми не можемо виправдовувати те, що ми не свідчимо про Євангеліє, про Ісуса у своєму оточенні тим, що, мовляв, я не вмію говорити про Ісуса. Я не вмію говорити про Євангеліє. Я не проповідник. Я не навчався в семінарії. Адже недосконала проповідь прокаженому, який не міг розчути більшість слів з Ісусової проповіді, робить із нього людину віруючу і дає йому зцілення. Тоді звідки я знаю, чи часом моя розповідь не спонукає невіруючу людину змінити свій погляд щодо свого ставлення до Бога та віри? Залишається, однак, запитання, що спонукало прокаженого зупинитися і підійти ближче до юрби, яка слухала невідомого рабина, тобто вчителя. Цікавість? Пошук якоїсь користі для себе? Чи вигляд тих людей, які слухали Ісуса Христа і не могли залишитися байдужими? Відповіді на це запитання я в Євангелії не знаходжу. Однак є щось таке, про що деякі священники кажуть: також через потребу Бог промовляє до серця людини. Напевно, прокажений мав велику потребу бути з іншими людьми. Він був позбавлений можливості спілкуватися з іншими через свою хворобу і досить гостро відчував голод спілкування. Якоюсь мірою це підтверджує той факт, що після чудесного зцілення Ісус посилає прокаженого показатися священникам. Святий Єронім тлумачить цей наказ Ісуса трьома причинами. Він посилає зціленого до священників, по-перше, з огляду на смирення, щоб бачили, що він віддає честь священникам, бо в законі було наказано, щоб той, хто очистився від прокази, приніс дари священнику. По-друге, посилає його з тією метою, щоб вони або увірували в Спасителя, бачивши прокаженого, що очистився, або не увірували. Нарешті посилає його, щоб не виглядати порушником закону, у чому вони звинувачували його дуже часто. Бо в потребі Бог промовляє не тільки до того, хто її переживає, але й до того, хто зустрічається із вбогою людиною, тобто людиною, яка має потребу. Просімо Бога
про дар бачити і розпізнавати Його голос та Слово також у потребі нашого ближнього. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.